Фізкульт привіт усім глядачам каналу Поділля Центр, особливо тим, які поставили цікаве питання, яке зараз я адресуватиму Олегу. Привіт, Олег. Сьогодні хотілося б тебе запитати, з якого віку вже можна себе приводити у тренажерний зал? Чи існують якісь обмеження по віку? Ограничений таких немає. Это родителям решать. У меня сын начал заниматься в лет 7. Прозанимался 2 месяца и бросил. А чему? Стало потому что ребенку это неинтересно. Дети любят более подвижные виды спорта. А чтобы насильно ребенка привести, хотите его воспитывать, Руслан, ты пойми. Если ребенок не хочет, да не то, что ребенок, любой человек, который не хочет, насильно мил не будешь, тем более в зале. Тобто це, дивіться, цікава порада, я звернув би увагу батькам. Хочете, щоб дитина займалася спортом, зацікавте. І якщо дитині не цікаво, то краще на силу, да, тому що результату не буде. Некоторі путаються в тому, що рано ще займатися іменно в тренажерному залі. Треба не путати тренажерний зал і тяжелу атлетику. Совсем разные вещи. Якщо то коротко, в чому різниця? Тяжела атлетика, да, там идет более такая силовая нагрузка идет, там идет упражнение с приседаниями, с рывком, с толчком. Чи правильно я розумію, там йде робота на результат, а да, у тренажерному залі йде робота на тонус? Просто на тонус, да, и здесь таких упражнений даже ребенку не ставится. Есть общие укрепляющие упражнения. То есть, тем более, возраст такой, как вот идет с 8 до... Да, даже не без обречений, да, и в 8 лет бывает у ребенка сколиоз, и в 22 года приходит сколиоз. То есть очень много, мое такое мнение, что надо в зал ходить, почему? Даже чтобы исключить сколиоз, потому что упражнения на спину очень хорошо. Ну це ми взяли нижню планку, з якого віку, а до якого віку можна займатися? Та, по-моєму, теж ні, то ні, то приходили, у нас займаються і за 50 років. А от інколи люди питають, не питають, більше стверджують, що, мовляв, приблизно після 40 результату ти вже ніякого не доб'єшся. Тобто, поки організм росте там до 25, до 26 років, то результат в тебе буде хороший, якби займатися буде легко. Діло в тому, що так, як медицина утверждає, після 25-30 років замедляється метаболізм, обмін веществ замедляється. Но я знаю, що в будь-якому возрасті, навіть після 40 років, організм одинаково реагирует на силовые нагрузки, что и после 40 и, допустим, 20 лет. Бывают такие, что приходят в 15-20 лет, они выглядят физически на лет 60 при хорошем метаболизме и обмене веществ. Так що здесь нету такого ограничення. Головне, щоб желання. Вже, я правильно розумію, обмежень по віку не існує. Це все людські забори. Ні, ми ж не чоловік, опять же, приходить в зал не выступить на Олимпийских играх или на каких-то соревнованиях, он приходит для себя. Просто нету возможности у человека, вот есть у кого-то там с собакой погулять, это я тоже, это не обязательно зал, это тоже какое-то вот движение. Главное, чтобы движение было. Обмежень не існує, да, це головне, да, да, що хотілося б сказати нашим телеглядачам. Хочеш займатися спортом – займайся, обмежень ніяких нема. Тому будьте здорові, дивіться «Ранок на Поділлі», ми продовжуємо роботу.